Всім привіт! Ми на території малого периметра котомістечка. Ви можете побачити, як котики живуть взимку у нас на території нашого благодійного проєкту. Ось, наприклад, мене коте прямо в камеру йде. Насправді, кожен із вас може стати куратором отакого от пухнастого котика. Навіть якщо ви не можете утримувати його вдома, ви можете певну суму жертвувати поіменно на кожного котика. І таким чином ви будете знати, що цей котик отримав ветеринарну допомогу, отримав якби годування, він живе в такому теплому будиночку. І це не просто якісь абстрактні коти, а дуже такі конкретні істоти, які потребують допомоги. А насправді у нас зараз йдуть величезні витрати на ветеринарію. У нас, наприклад, є котики-рекордсмени, на яких ми витратили більше 10 тисяч гривень на їхнє лікування. Це котик Маффін, який, на щастя, вже знайшов добрі руки, і котик Марбл, який, на жаль, поки що цих добрих рук не знайшов. Але ми в 2021 році організували цілі експедиції, щоб його оглянути у онколога, здати аналізи, провести йому МРТ. Тобто це був, знаєте, такий цілий консиліум із лікарів-ветеринарів. Марбл ми ще зловимо, вам окремо покажемо. Тому що цей котик такий невловимий, живе на території великого периметра. Але тим не менш, я кажу про те, що зараз завдяки зусиллям вас, завдяки вам, шановні підписники, ми збираємо оці от немислимі раніше для нас суми, там десятки тисяч гривень. Уже в січні у нас більше 12 тисяч гривень пішло на ветеринарію. От я буквально сьогодні 8 тисяч перерахував в рахунок нашого боргу клініці «Вітмір». І це говорить з одного боку про те, що ветеринарія дуже дорога в наші часи, тому що вона за якістю і за ветеринарними послугами і цими медициною не відрізняється від медицини для людей. А з іншого боку, це говорить про те, що усі ми, підписники у соціальних мережах, здатні скинутися хоча б по 50 гривень, а деякі присилають і по 500 гривень, і допомогти котикам таким чином. Це те, про що ми ще не могли мріяти 12 років тому, коли ми тільки задумували цей проект. І ось нарешті ми вийшли на певний рівень польоту. Я сподіваюся, що у 2022 році наш політ буде все вищий і далі, що кожен із котиків буде мати чудову ветеринарну допомогу, чудове годування і на щастя, я думаю, чудовий піар, завдяки якому вони знайдуть добрі руки. Так що приходьте до нас в гості, скидайте кошти, ставайте кураторами іменними кожного такого котика, і ми вас чекаємо в гості.